Вітаю вас на каналі АТВ. 26 жовтня, неділя. Щойно закінчилося голосування і члени дільничних виборчих комісій розпочали підрахунок голосів виборців. Про результати дізнаємось вже завтра вранці, а про перебіг парламентських виборів у спеціальному випуску «Об'єктиву». Із теплом та без суттєвих порушень. 133 виборчі дільниці Сум розпочали свою роботу без запізнень. Низька явка. На дільниці прийшло близько 50% виборців. За що голосували сумчани? Протягом дня з'ясовували кореспонденти АТВ. День волевиявлення. 26 жовтня в Україні позачергові вибори до Верховної Ради. Про те, як розпочалося голосування у Сумах, знає Дмитро Сімоненко. День виборів, 8 година ранку. Ми знаходимося біля школи номер 9, які розміщуються відразу дві виборчі дільниці. Вони щойно відкрилися. Людей поки що небагато, втім нічого дивного. У вихідний день сумчани не поспішають прокидатися. Та вже за 10 хвилин виборці, в основному люди похилого віку, активно потягнулися в бік виборчих дільниць. Члени комісії приступили до роботи. За їх словами, процес волевиявлення розпочався без проблем. Ну, ми думаємо, що нормально, ну, осуждати чи контролювати нашу роботу будуть спостерігачі. По нашим все хорошо, всього вистачає, все хорошо, поки спокійно йдуть вибори. Будемо сподіватися, що так і буде. На початок голосування не побачили порушень і спостерігачі. Як я гадаю, все було дуже організовано, все дуже культурно і чудово проходить. Питаємо у перших виборців, чому вони вирішили виконати свій громадянський обов'язок у таку ранню годину. Ми завжди рано ходимо. Не знаю, нам так подобається завжди. Ми так все рано ходимо, завжди. Ну, чоловік, ми пішов, прийшли в 7 часов, а часи не перевели. Вже в 7 часов. Там мужчина сидить, вона сказала, що ви йдете? Голосувати йдемо. Так, каже, що ну, ще 7 часов тільки. Так вони за цей час прийшли. Може, десь пішов гуляти, потім прийде. Тому що людей поменше і швидше проголосувати. А що, сонечко зійшло, вже пора йти. Дільниці рано відкриваються о 8 годині ранку. Виконав обов'язок перед державою і спокійно живеш. За годину навідуємося до школи номер 23, в якій розміщуються три виборчі дільниці. Голова однієї з них відмовляється коментувати хід голосування, посилаючись на відсутність у знімальної групи акредитації. Ви от ТВ прийшли без ні розрішення, ні пропуску, нічого. Ребят, закон є. Закон є закон. Ви повинні акредитацію отримати в цьому самому розрішенні. Окружна комісія, пожалуйста, це тільки у них. В іншій говорять, голосування проходить без проблем. Тут вже встигли побувати кілька сотень сумчан. Уже проголосувало 600 осіб. Все спокійно, всі офіційні спостерігачі, офіційні довірені особи, всі на місці. Дільниця працює в нормальному режимі, все поки спокійно. Станом на 10-ту годину ранку інформації щодо серйозних порушень на виборчих дільницях обласного центру не надходило. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Із теплом та без суттєвих порушень. 133 виборчі дільниці Сум розпочали свою роботу без запізнень о 8-й ранку. Члени ОВК та мерія звітують про відсутність проблем і недоліків. Якщо ж такі і виникали, то їх усунено. Подробиці від Анни Світличної. Мерія зазначає, виборчі дільниці забезпечені усім необхідним – приміщеннями, скриньками, прапорами та аптечками, а з п'ятниці усі школи ще й теплом. Оскільки більшість дільниць, близько 70% – це школи. Всі дільничні виборчі комісії працюють, в приміщеннях в основному тепло. Є буквально 3 дільниці або 4 дільниці, які сьогодні є з проблеми з опаленням, але ми підключили туди відповідні обладнання. Я думаю, що скарг і там не буде. Ну і за цю ніч у нас у 20-й школі, там де є дільниця, було вибито скло, але ми оперативно повідомили міліцію і це скло вже поновлено і проблем ніяких немає. На одній з дільниць перед днем голосування виникли проблеми зі світлом. Мешканці гуртожитків, що поруч, почали грітися радіаторами. За словами Віктора Волонтерця, це і спричинило проблему. Замкнула електропроводка, вигорів повністю щиток, вигоріла повністю плата. Із-за перегрузки, те, що ми попереджували, не робіть цього, все одно ми опалення вже включили, чекайте. Ні, повключали все, що тільки можна було, вигорів щиток. Населення ж зрозуміло, як реагувало. А раз нема світла, ми не йдемо на вибори. Значить, ну, справа не в цьому, не дивлячись, чиї це були проблеми і хто це зробив. Аварійними службами було поновлено це обладнання, вже вчора. Вчора ввечері світло в цьому гуртожитку і в будинку було включено.
Усього на території міста знаходиться 133 виборчі дільниці. 100 з них належать до 157-го виборчого округу, решта – 158-й. За ходом голосування у Сумах стежать і зарубіжні спостерігачі. Їх цілий загін, 11 чоловік. Учора у окружній комісії було їх представлення. Сьогодні вони у вільному режимі по всіх дільницях виборково, де хочуть, зустрічають наших виборців. Так що під недремним оком знаходимося. Сюди входили і шведи, і норвежці, чехи, поляки, німці з багатьох країн. Різного віку, люди досвідчені і вже не перший раз працюють, і практично половина із них працювала у нас на виборах. Як повідомили у мерії, голосування на дому буде здійснюватися транспортом окружних комісій, як і доставка виборчих бюлетенів. Що стосується 157-ї ОВК, її центр буде розташований не на площі Незалежності 2, як раніше, а у приміщенні міськради по вулиці Горького, 21. Там, запевняють, є всі умови для прийому дільничних комісій. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Без дрібних порушень в обласному центрі все ж не обійшлось. З дільничної виборчої комісії, що на Пролетарській, 10, надійшло повідомлення про відсутність інформації на стендах про партії «Громадянська позиція» та «Радикальна партія». Знімальна група АТВ навідалася до технікуму харчової промисловості за роз'ясненнями. Голова виборчої комісії запевнив, це технічне порушення, яке сталося через авральну підготовку до позачергових парламентських виборів. Так как данные информационные стенды были получены очень поздно окружной комиссией, на этапе сортировки где-то была вот получилась допущена ошибка. Окружная комиссия в курсе, и данный вопрос в оперативном порядке решается. То есть с минуты на минуту мы ждем, нам должны подвести, и мы разместим стенды. І справді, за 15 хвилин ситуація була виправлена, і кандидати в нардепи по багатомандатних округах вишукувались у повному складі, щоправда, на паперах. Поруч з партійними списками замайоріли ті, що загубилися, на чолі з Анатолієм Гриценком і Олегом Ляшком. Сумський міський голова Олександр Лисенко проголосував на своїй виборчій дільниці в аграрному університеті опівдня без черг і тісняви. Сказав, що розраховує на мудрість і зваженість всіх сумчан, бо голосування нині йде не за сьогодення, а за майбутнє кожного українця. На виборчу дільницю сумчани йдуть без поспіху. Чи то сонячна погода не квапить, чи розміреність вихідного дня. Близько до опівдня проголосованих десь 500 бюлетенів. Засвідчує свою присутність і мер Суми Олександр Лисенко. Перевіряє, що на дільниці йде голосування належним чином, без порушень і скарг. І виконує власний конституційний обов'язок. Позначки в бюлетені від пана мера за перемогу України. Дуже багато кандидатів, дуже багато політичних партій. Дуже прикро, що справжніх мало. Я віддав свій вибір за незалежність, гідність, свободу нашої батьківщини. Сумчани віддають свої голоси за майбутнє. Говорять, і бажано, щоб не дуже далеке. Щоб ми почувствовали завтра хоч щось, якесь улучшення. Якщо ми це почувствуємо, значить ми з вами проголосували правильно. Якщо не почувствуємо, значить ми десь опять ошибаємося. А я думаю, хватить нам ошибатися. Принаймні, всі мають спільне бажання не помилитися і не розчаруватися. Леся Мусіченко, Валерій Коваленко, АТВ. На другу годину дня від небайдужих городян та кандидатів у депутати до міліції надійшло 6 повідомлень про порушення виборчого законодавства на Сумщині. З правоохоронцями спілкувався Ігор Стрельцов. До міліції продовжують надходити повідомлення щодо порушень законодавства на виборчих дільницях Сумщини. Далеко не всі з них заслуговують на увагу. Однак по деяким правоохоронці розпочали перевірку. Перший випадок – в Ромнах. Звернувся до чергової частини міліції кандидат народні депутати України і повідомив, що він володіє інформацією про те, що в місті відбувається підкуп виборців. Чоловік також повідомив марку автомобіля, колір його та номерний знак. Тобто на цьому автомобілі, як він стверджує, пересуваються люди, які займаються підкупом виборців. Міліціонери розшукують даний автомобіль. А в Сумах до чергової частини звернувся місцевий житель, який також повідомив, що на його мобільний телефон надійшло смс-повідомлення з проханням голосувати за певну партію. За цими фактами проводяться перевірки. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, АТВ. Молодь голосує за європейські цінності. Щоправда, не всі потенційні виборці використовують своє право голосу. По обіді на ділянці в Сумському державному університеті явка виборців була доволі низькою.
На годиннику о 2:30 по обіді. На виборчій дільниці, що знаходиться у Сумському державному університеті, особливого ажіотажу не спостерігається. Втім, є надія, що виборці, більшість із яких складає молодь, стануть активнішими у вечірню годину. На дільниці не надто людно. Минуло півдня, а скористатися правом голосу виявило бажання менш як 20% громадян. Приблизно 500 виборців, які проголосували. На виборчій у нас дільниці зареєстровано 2098 виборців, які мають право голоса. Так? З них 7 чоловік, які НСП. Тобто люди, які не мають права пересуватися, які голосують на дому. От з них проголосували 4 людини. Втім, спостерігачі очікують вечірньої години, адже 900 учасників виборчого процесу – студенти, котрі мешкають у гуртожитках. Більшість із них приїздять до Сум увечері. Зі студентів десь на даний момент було студентів близько 50 людей. За словами спостерігачів, більшість виборців підходять одразу до стенду із списком кандидатів та їх передвиборчою програмою, аби ознайомитись. Багато хто приходять і знайомляться з програмами кандидатів, із виборчими програмами партій лише тут і з'ясовують, а що, може голосуватимемо так, а може так. То чомусь це мене здивувало, що люди до цього часу, до дня виборів, ще не визначилися. В кабінах для голосування довго не затримуються і з вибором визначаються швидко. Давно я знав, за кого голосувати. За кого треба? Ну, я вважаю, що так треба. Я підтримую достатньо відомі прізвища, не нові. Я вважаю, що людина, яка багато прожила і знає в житті ціль якусь, і я за неї буду голосувати. Без досвідчених політиків нам не обійтися. Але це політики, які мають такий європейський розум, які спрямовані на Європу. Порушень на дільниці не виявлено, вибори проходять спокійно. За словами голови дільничної виборчої комісії, зранку за процесом голосування стежили представники незалежної комісії, в тому числі іноземні та правоохоронні органи. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. Крім правоохоронців, свої мобільні групи, що в день виборів слідкують за додержанням законодавства, мають і штаби. Так, представники опозиційного блоку засвідчують на 16-ту годину суттєвих порушень, що можуть вплинути на волевиявлення жителів області, не зафіксовано. Втім, на суттєві недоліки в організації процесу голосування все ж є. Навіть в день проведення позачергових парламентських виборів представники опозиційного блоку наголошують – вибори не на часі, їх результати можна буде вважати умовними. Вже не є таємницею, що в Луганській, в Донецькій області є і будуть ще великі проблеми з волевиявленням. Не всі громадяни мають доступ до виборчих дільниць. Відповідно, голоси цих регіонів будуть враховані досить умовно. На Сумщині, за словами Володимира Єщенка, в день виборів суттєвих порушень, які б могли вплинути на волевиявлення жителів регіону, не зафіксовано. Принаймні, на 16-ту годину повідомлень від жодної з 6 мобільних груп, які працюють по районах, не надійшло. Втім, дрібні недоліки в організації процесу голосування все ж є. Голосування за закордонним паспортом, що у нас заборонено законодавством, такі порушення, де на деяких дільницях невідомі громадяни приїжджають, фотографують кожного окремо, значить, з членів комісії. Людей це бентежить, це заважає роботі. 157-й, 158-й округ, тож дивні речі, значить, не вистачає скриньок на деяких дільницях, їх там повинна бути певна кількість по законодавству, але вони відсутні. Крім цього, представники опозиційного блоку навіть в день тиші зафіксували незняту передвиборчу агітацію як поліцил, так і кандидатів-мажоритарників. В одному з райцентрів, говорять, і в день виборів вели відкриту агітацію через гучномовець за одного з кандидатів. В цілому ж явка по регіону низька і прогнозують представники опозиційного блоку навряд чи перевищить позначку у 50%. Ольга Галицька, Володимир Спасьонов, АТВ. Спокійно і пасивно. Саме так проходить голосування на Сумщині. Про перебіг виборів протягом дня звітують в обласній адміністрації. Станом на 16-ту годину свій вибір зробило трохи більше 400 виборців, що становить 45%. Найактивнішим виявився 157-й округ у Сумах. За порядком на виборчих дільницях по області слідкує 28 міжнародних спостерігачів. Суттєвих порушень не виявлено. Серйозних порушень виборчого процесу не зафіксовано.
надходили окремі скарги, але вони, якщо їх, я їх навіть не хочу зачитувати, вони багато не підтверджуються, перевіряються, там то якісь люди підозрілі появились, то там вроді якби є підкуп, виїхали туди, подивились, нема більше підозри. Тобто серйозних якихось порушень, які б могли вплинути негативно на виборний процес, в області на станом на 16-ту годину не зафіксовано. Ввечері сумчани теж голосують без черг та ажіотажу. На виборчій дільниці у 18-й школі, ознайомившись із інформацією про кандидатів, люди неспішно крокують до кабінок. Станом на 16-ту годину на цій дільниці проголосувала майже половина виборців. Більшість тих, хто вирішив виконати свій громадянський обов'язок – це люди старше 50-ти. Голова виборчої комісії запевняє, голосування проходить спокійно. Обстановка на дільниці спокійна. Проблем ніяких ексцесів не було. В самому початку прибігав у нас тут автомайдан, то ли самомайдан, вів не дуже коректно, але потім ребятам дали зрозуміти, що вежливість ніколи нікому не помішає. Вони, сподіваюся, це зрозуміли. Проголосувати тут мали можливість понад 2 тисячі сумчан. Ті, хто не в змозі дістатися виборчої дільниці, а це більше 20 городян, зробили свій вибір вдома. Супродали Іванівська, ми об'їздили около 3 часов, ко всім піднялись, тільки двоє не відкрили, мабуть, нету опікунів, і вони просто не змогли підійти навіть до дверей. Люди були раді, бабушки, дедушки. В очочки одягали, читали, смотрели своїх виборців, знають, розбираються в лектораті, хто у нас президент, спрашують, яка партія. Здебільшого активність виборців є досить невеликою. Експерти прогнозують, що вона буде меншою, ніж на президентських виборах. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. За що голосували сумчани? Чого очікують від парламентських виборів? Протягом дня це з'ясовували кореспонденти АТВ. Далі – пряма мова. Хотіли, щоб краще було в Україні, щоб все, що зараз створилося, все зробилося до лучше. Хотілося миру, хотілося обрати партію, яка все це зробила. Ці вибори дадуть нам як змогу зрозуміти, що, хто, що і як себе представляє кожен. Країну, звісно, хочемо бачити в мірі, і щоб багата була, і ні від кого не залежна. Україна потребує радикальних змін, а більше потрібна влада, яка спроможна на рішучі дії. Адже зараз дуже не вистачає таких, яких могли б змінити країну. Ми маємо, відверто сказати, лібералів, які дуже м'яко реагують на події в Україні. А нам потрібно дуже рішучі, відверті політики. За Україну, за свободу, за підняття з колін. Пора кончати вже з цим ділом. Треба уважати друг друга на рівні. Що я до цих виборів? Що буде возрождена Україна. Що встановлено буде Донбас, як положено. Все буде положено. За сильну країну, за молоду, сильну країну. Без війни, без наших таких, як вам сказати, нехороших сусідів. І щоб ніколи в них не було такої думки, щоб вони посягли ще на наш кордон більше. Хочеться спокою і миру. За нову Україну, за мир. Я жду позитивних змінень від цієї влади. Не знаю, будуть ли вони, не будуть. Там посмотрим. За мир. За мир. За и мир. Новую жизнь. И новую жизнь. Поменять, мы верим. Строй поменяют. И отношение к людям поменяют. Что вы ожидаете от этих выборов? Только хорошие. Значит, все хорошо будем жить. Я жила в Европе, я знаю, что такое Европа. Поэтому у нас только вперед, в Европу. Никакая Россия. Это назад. Надо идти вперед. И особенно хорошо для молодежи. Щоб вона виросла, щоб вони були умні, тому що це більше майбутнє для молодіжі. Щоб все у людей було добре, щоб всі жили, не боялися нічого, щоб не було війни, за мир. За майбутнє наших дітей, внуків і за наших стариків, щоб нам хоч би пенсії наших не поснімали. От це я голосував за це. Я вже в такому віці, що бажаю тільки спокійної старості і майбутнього для своїх дітей і внуків. Страна, що була, Україна, була незалежна ні від кого. Процвітаюча, така, як вона є, як вона повинна бути. Ми за мир голосували, за мир головне, щоб не було у нас війни, оце ми за це голосували.
Це був спеціальний випуск «Об'єктиву» до дня виборів. Поки ж чекаємо на результати. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Дякую, що з нами, та до зустрічі!